Сьогодні вам. Сьогодні розповімо про систему забезпечення якості в розробці дистрибутивної джину Linux OpenQL. Власне, нашу чергу OpenQL – це система тестування на предмет стабільності дистрибутивного джину Linux. Якщо розглядати власне операційну систему, то вона є сутністю великої кількості взаємодіючих компонентів. Ну і щоб застосувати цю систему, то треба витратити дуже багато часу. Ну і от, власне, багато тестерів скаржаться на такі проблеми, тому що тут, з одного боку, це є цікаве тестування, особливо з іншого боку, тут є дуже багато рутини. Ну і от, одного разу Бернард Відема, це член OpenSUSE Code Team, сказав, що досить нам знущатися над собою, треба якось цей процес автоматизувати. Наступний. І, власне, автоматизувати потрібно все, що тільки можна. Ну і на той час вже розроблялася система AS-AutoInst. Цю систему було об'єднано з власне веб-інтерфейсом для контролю самого процесу тестування і названо таку систему подарки. Власне, навіщо саме цей процес автоматизувати? Ну, як означає Ларі Лоб, програмістці, ну і власне тестері, є такі три чесноти, це лінь, завзятість і зрозумілість. Ну і власне для цього було вирішено власне провести всю рутину на щоб виконувати власне машину. Ну, перед тим, як продовжити, хочу вам сказати, що є два основні види тестування. Це за типом чорний ящик і білий ящик. Тестування за типом чорний ящик має таку особливість, що тестувальник має доступ тільки до інтерфейсів певної компоненти. Тобто, тут для такого типу тестування характерно власне функціональне тестування, коли на вхід певної компоненти подається якесь повідомлення і оцінюється власне відповідь цієї компоненти на це повідомлення. З іншого боку, тестування з типом білий ящик це власне загальна структура тестування, тобто тестування вихідного коду програми. І, так, ну, якщо розглядати проєкт, зокрема, саме ядро OpenQL AutoInst, то, так можна сказати, це сірий ящик. Тобто, частково виконується і тестування за першим, за другим. Так, ну, можна дати, що коли сам процес автоматизовано, то тестування не важко робити. Ну, за нього все виходить машина. Але, наступний слайд, насправді виникає досить багато проблем. Щоб автоматизувати тестування, треба знати, як автоматизувати і що автоматизувати. Тобто перед цим треба випадково виконати тестування
і підібрати потім інструменти для конфігурації. Далі потрібно сформувати якусь стратегію, як це все робити. Ну і треба скласти якісь плани, щоб якісь часові рамки мають вміститися весь процес тестування. Ну і закінчується все формуванням тестових випадків. Ну, в даному випадку кожен тестовий випадок – це якийсь скрипт або дискрипт. Далі. Ну, власне, система Flinke, як я сказав, це надбудова над LS Autolinks. LS Autolinks, наступне, це наступний, будь ласка. Основні проблеми, які вирішуються з допомогою ОТГ. Власне, проблеми зі встановлювачем. Ну, коли власне, сформований репозиторій стабілу, то треба перевірити, чи взагалі запуститься інсталятор. Тобто, чи коректно відбулися умови. Потім необхідно перевірити, чи є всі необхідні метадані і чи немає конфліктів між пакунками. Це часто виникає це основно в дистрибутивах, в Slack-2, в яких немає пакетних менеджерів. Можна використовувати інсталятор. Там всі пакети становляться пішли і треба сховати це розглядати. Хто використовується в нього ситуації? І проблеми функціональності. Це помилки при роботі з пакетами, без яких неможливе функціонування системи такої. Наступне. Наступне, будь ласка. Так, ПС Autolinks. Ну і як і будь-яка система автоматизації тестування, ПС Autolinks змінить бібліотеку функції, за допомогою якої відбувається взаємодія з API операційної системи, бібліотеку об'єктів. Ця бібліотека містить ці описи об'єктів, їхні інтерфейси, щоб власне ця система знала до чого звертатися і як реагувати на відклик системи, які тестуються. І власне бібліотека скриптів, тобто вже готові скрипти, які в яких зоні набір тестових випадків. Ось показуємо так грубо. ПС Autolinks є запускається певний скрипт, і цей скрипт генерує якийсь повідомлення, яке не спосилається до об'єкту, може бути якась утиліта, так і частина великої програми. Потім цей об'єкт виконує там якусь роботу. І потім аналізується відповідь цього об'єкту. Якщо повертається повідомлення по помилку, тоді це документується в вигляді скріншоту екрану і помічається воно як критичне подіння. В загальному це відбувається так. Власне, поки скрипт працює, в момент активності системи, коли виконуються якісь дії, знімається скрипт.
скріншоти. В кінці ці скріншоти складаються відео, і це також, окрім цього, як я казав, складається таблиця, в якій показано критичні події. Тобто, коли відбулася якась непередбачена ситуація або просто збій програми. Далі. І так. І це все ж є ще подано відео, яке є результатом тестування дистрибутиву H-Linux. Є ще. Це входу Web Interface. Тут якраз та система. Тут є одна помилка, правда, ну не стелося все скриншоти. Ну, ось так. Ну і в папці є ще відео. Чому це спустилося з коментарі? Ну, цікаво. Це? Так. Все є вірно? Так. Питання, будь ласка. Зараз, може відео ще включити. Відкрито. Тим вели це. А ось так. О. Почитайте відео. Встановлюється базова система, у нас графічні зборки. Тобто тут це скриптами його робиться? Так. Чи? То воно імітує... Імітує той, мишку, ну, сигнали мишки від клавіатури. Це всі віртуальні машинки? Так. Можна запускати KVM, QEMU і в цій версії зробити, можна запускати Windows. Тому цікаво, офіційний сайт проекту OpenSUS, OpenKIA.org. Це є все. А буде замітована якась помилка? Ну, на відео. Буде. Там при спробі програти в офлайн, не знайдеться нічого. Що буде? Тобто для чого то робиться все? От, наприклад, є в нас якийсь нестабільний дистрибутив, а є так звані нічні збірки, правильно? Тобто зі всіх тих пакетів потім формується CD-диск, наприклад, і от я той CD-диск запускаю на віртуальній машині, натравлюю на нього ті скрипти, і він там десь вивалюється на середині інсталяції, мені йде повідомлення, що щось не так, що треба звернути увагу. Я правильно розумію? То для того. До того. Реально просить сидіти за машину спілкувати. Один дистрибутив, то півгодини чи декілька, три години все відбувати. А тут запустив кілька скриптів, переглянув відео. Ну, на цьому розробка власне завершиться. Потім, якщо снапшот, знімок, репозиторію пройшов всі тестові випадки без критичних помилок, він складається в графічний лист. Потім відбувається тестування, то скачем, йшлися бак-репорти, потім виправляються помилки, формується новий знімок і далі так само. Так і. Я пропустила, тут якось на віртуальній машині працює? Так. А предусмотреть, може бути, тоді можливість в случае, якщо все пошло не так, то на фактично зняти смартфон? Там постійно знімається скриншот. А, смартфон. Ну, у вас є виртуал, чому ж не воспользоваться? Возможно, потом понадобится проанализировать, что осталось после сбора.
Ну, вот. Просто как идея. Ну, можно. За час роботи постійно знімає Саша Ігуашу. І в той момент буде вірніше. А Михаил Шигорин слово просто. Я так и знал. Буває звичайно, інвестувати за цю музею, встановлювати їх, тобто під ту виплату підсовувати не фізичний диск, а ТМП-вписи. Тобто це або RAM, якщо ще є, або SCOP, якщо ад. Ти писав зараз систему. Бо виходить декілька разів швидше, ніж ніж на будь-якій нормальній файловій системі. В принципі, якщо воно вже зле було, то його не шкодять. А просто щоб так зорієнтувати, я ось коли розроблюю кимось про файлс і тестую те, що виходить. То цикл виходить в мене десь хвилина дві. Справді це воно швидке. Власне, повністю інтегрований з OpenSUSE і Debian. А також, ну, постійно там бачу, тестується і Arch, і Fedora, можна ну, можна використовувати будь-яку дистрибутив, тільки треба купувати трошки скрипти. Все залежить від скриптів, які написані для того тестування. А з помощью чого пишете test case? Так. З помощью чого пишете? RSPT. А? RSPT. Так. Ще є питання? Дякую доповідачу.